Закарпатська палинка отримала найвищі нагороди. В угорському місті Сегет уже шостий рік поспіль провели міжнародний конкурс крафтових виробників дистиляту. 12 позицій, які виготовлені на Ужгородській паленчарні, були відзначені золотом, сріблом та бронзою. А лавандова палинка заслужила гран-прі. Палинка лавандова, яка отримала особливу відзнаку і признана палинкою року на тому фестивалі, який проходив місяць тому, практично 2 місяці тому в Сегеді, де було представлено більше 600 різних видів палинки із учасників 8 країн світу. Нині заслужені відзнаки директор паленчарні отримав із рук генерального консула Угорщини в Ужгороді Йожефа Бачкаї. За словами дипломата, спільні історичні традиції закарпатців та угорців міцні і випробувані часом, як і хороший алкоголь. А кішушті палинка – хунгарікум. Палинка кішушті – це хунгарікум. Протягом століть палинка була спільним скарбом народів Карпатського басейну, частиною угорської культури та побуту. Палинка на всіх святах, на весіллях, на хрестинах, як у радості, так і в смутку, завжди була і є сьогодні на кожному накритому столі. Ні для кого не секрет, що Закарпаття має багату історичну традицію виготовлення палинки. Її робили навіть тоді, коли це було заборонено, і роблять сьогодні, коли це дозволено. У цьому, як і в багато іншому, ми, діти угорців та українців у Карпатському басейні, однакові, як два однаково вололюбні та незалежні народи. Függetlenni gyermekei egyformák vagyunk. Оригінальні смаки закарпатської паленки вміють дивувати навіть досвідчених дегустаторів. І саме історичне зерно самогоноваріння нині відновлює ужгородський підприємець. Над одним напоєм команда паленчарні працює близько року. Головна вимога успішного виробника – якісна сировина. Коли ти працюєш з оригінальними фруктами, вони для тебе прогнозовані, ти з ними знаєш, який там… Ну, всі компоненти, і як з ними легко працювати, як із них максимум витягувати того спирту, який є в тому чи іншому фрукті. На сьогоднішній день вже маємо постачальників тих фермерів, тих заготівельників і ті населені пункти, які ми знаємо, вже практично знаємо, де що більше росте, де черешня, де слива, де груша, де яблуко, де. Зараз у нас з'явилися лавандові поля, з'явилися поля із чайною розою, з'явилися поля з лохиною. Закарпатська паленчарня також експериментує над новими смаками. Варіюється і градус міцності. Для дужих поціновувачів рекомендують сливовицю. Для любителів легких напоїв підійде оригінальна кизилова чи бузинова настоянка. Щоправда, на полицях великих мережевих супермаркетів дистилятів майже немає, бо потужності не ті. Але свого поціновувача закарпатська паленка знайшла навіть за кордоном.